Рим не претендуватиме на право проводити літні ігри у 2020 році. Про це у вівторок заявив італійський прем'єр-міністр Маріо Монті. Причина відмови – фінансові негаразди у самій країні. Ми дійшли до загального висновку, що нинішні кондиції Італії не дозволять країні виконати усі фінансові гарантії для проведення ігор. Раніше Рим увійшов до попереднього списку міст-претендентів на проведення ігор. Серед бажаючих прийняти світові змагання залишається столиці Іспанії, Японії, Катару, Азербайджану та Туреччини. У новоопублікованому рейтингу FIFA національна збірна України з футболу опинилася на 59-му місці. Таким чином, підопічні Олега Блохіна опустилися одразу на 5 сходинок у порівнянні з попереднім результатом. Список надалі очолює Іспанія. На друге місце піднялися німці, які залишили позаду голландців. Серед наших суперників по Євро-2012 найвищі англійці, які йдуть п'ятими. Франція та Швеція дещо здали свої позиції. Найкращі майстри із велотреку цими днями зібралися в Лондоні. Завтра тут стартує заключний етап Кубка світу з цього виду спорту. Зазвичай британські змагання приймає Манчестер, але напередодні Олімпійських ігор їх вирішили перенести до столиці Англії. Саме тут знаходиться велотрек, на якому показуватимуть свою майстерність найкращі гонщики світу. Змагатимуться тут і 10 наших спортсменів, по 5 хлопців та дівчат. Для українців цей старт важливий тим, що за його підсумками визначатиметься склад збірної на чемпіонат світу. Його у квітні прийме Австралія. Французький нападник Ніколя Анелька, який у грудні минулого року підписав контракт із клубом Шанхай Шеньхуа, нарешті прилетів до Китаю. Екс-форвард Челсі уже тренувався із шанхайцями під час їхніх зборів у Іспанії, але до нового місця роботи вирішив добратися окремо. Таким чином він уник надмірної уваги з боку фанатів, які очікували на прибуття Анелька із іншими гравцями. Підписавши Анелька, амбітні китайці не збираються на цьому зупинятися. Зараз вони мріють переманити до себе нападника Челсі Дідія Дрогба та захисника Сток-Сіті Меттью Апсона. Лічені дні залишаються до поєдинку між Віталієм Кличком та Дереком Чісорою, у якому розігруватиметься пояс чемпіона світу за версією WBC. Учора боксери провели відкрите тренування у Мюнхені. Саме тут відбудеться поєдинок. Британець Чісора знову пообіцяв нокаутувати українця у 8-му раунді. Дерек вибрав саме 8-й раунд. Дякую тобі за це. Тепер у мене є достатньо часу, аби відправити тебе на підлогу раніше. Кличко старший уже заявив, що суботній поєдинок стане для нього одним із останніх у його професійній кар'єрі.